На відпочинок і лікування до санаторію Райдуга приїжджають люди з усієї України. Чернівчанин Іван Балецький тут вперше, але, каже, не востаннє. Чоловік вже оцінив унікальні властивості мінеральної води типу «Нафтуся» – кришталева криниця. Вона є основою лікування в санаторії. Нехай приходять люди і нехай лікуються. Все є. Дівчата доброзичливі і чудові. А на вулиці, а парк, а все у вас є, все. Така гарна краса. Ще обов'язково приїдемо. Райдуга одночасно може прийняти сотні людей. Тут лікують захворювання органів травлення, серцево-судинної та нервової системи. У нас ліцензія на 10 профілів, які входять урологія, гастроентерологія, лор, кардіологія, неврологія, терапія, ультразвукова діагностика і лікувальна медична практика. У санаторії працюють над різними оздоровчими програмами. Серед останніх – профілактика синдрому вірусної втоми. Вона розрахована на пацієнтів, які перехворіли на ковід. У Райдузі проходять реабілітацію потерпілі через нещасний випадок на виробництві, актуальні пільгові оздоровчі програми для учасників війни на Сході та їх сімей. Мінус 20% на оздоровлення. І крім того, ми приділяємо їм досить велику увагу. Так займається індивідуально психолог, так і приділяється увага з боку їхнього лікаря, який веде кожного дня. І крім того, консультує різні спеціалісти вузького профілю. Це кардіолог, невропатолог, уролог і так далі. Галузь охорони здоров'я залишається пріоритетною у роботі депутатського корпусу, наголосила голова Хмельницької обласної ради Віолета Лабазюк. Вона запевнила, що і в подальшому медичні заклади можуть розраховувати на всебічну підтримку. Будемо намагатися. Будемо виділяти фінансовий ресурс для того, щоб ви більш були доступнішими, зокрема для пільгової категорії під нашу цільову програму населення нашої області. Дай Бог, що всі ті плани, які сьогодні в ходу знайомства з вашим прекрасним закладом і новим комплексом, які ви собі запланували, як мінімум в 22-му році на 99,9% реалізувались. Звичайно, великої кількості вам відвідувачів, вдячних клієнтів і, звичайно, здорових. Не можуть обійтися без фінансової підтримки держави заклади профтехосвіти. У Волочиському промислово-аграрному ліцеї здобувають виробничий фах понад 300 учнів. Якісну освіту можна отримати у сучасних майстернях, впевнений директор ліцею. Держава частково вже робить для того, щоб ми змінилися. От ми в 19-му році відкрили навчально-практичний центр деревообробних технологій, з допомогою яких сьогодні ми можемо на найновіших станках навчати дітей. Вже незабаром Волочиський промислово-аграрний ліцей може перейти у комунальну власність Хмельницької обласної ради. Це дозволить прискорити процес покращення матеріально-технічної бази. Обласна рада, працюємо і здійснюємо виїзди по закладах профтехосвіти, зокрема наше майнове управління, тому що ви також подали документи всі відповідні на Київ, що зовсім скоро будете на у власності Хмельницької обласної ради. І ми розуміємо, що в певний період точно ми маємо зберегти всі сьогодні функції, які здійснює той чи інший заклад профтехосвіти, профтехучилища. І саме головне, ми знаємо про проблеми, які сьогодні існують. У Волочиському НВК Віолета Лабазюк поспілкувалася з учнями та педагогами закладу, оглянула матеріально-технічну базу та поцікавилася ходом реалізації проєкту «Япомога». Це один із багатьох проєктів, які вдалося реалізувати в закладі протягом останніх років. 4 роки тому в один з таких візитів ми запланували чіткий план робіт на найближчих 5 років. І за цей час ми леву частинку цього плану вже реалізували. Тому ми маємо довгострокову взаємодію і не моментами вирішуємо якісь питання, а плануємо їх і вирішуємо стратегічно. Всього у підпорядкуванні Хмельницької обласної ради перебуває 100 комунальних закладів. Їх належне фінансування залишається пріоритетним, запевнила Віолета Лабазюк.